Книги Буття з глави 15 прочитаємо перші 6 віршів. Буття 15 з 1 по 6 вірші. По цих подіях було слово Господнє Авраамові видіння таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». А Авраам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу? А керівник мого господарства, він Еліазер із Дамаску». І сказав Авраам: «Отож, ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник – спадкоємець мені». І ось слово Господнє до нього таке: «Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі». І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивись на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». І увірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Амінь. Сьогодні розглянемо наступне інше ім'я Господнє. У 6-му вірші говориться, що Авраам повірив Богу, і Бог залічив йому цю віру в праведність. У цьому 6-му вірші застосовано ім'я Адонай, що означає Господь. Тому ми бачимо, що між виправданням людини і іменем Бога Господь існує тісний зв'язок. Оправдання людини пов'язано з іменем Господа Адонай. В Біблії написано, що немає ні в ким іншим спасіння, ні в ділах, ні в молитвах, ні в хрещенні, ні в пожертвуваннях, ні в чому, як тільки в імені Господа нашого Ісуса Христа. Спасіння в ньому, в його імені. Як оправдався Авраам? 6-й вірш. Увірував в Господа. Але як може людина оправдатись перед Богом тільки тим, що повірила в якихось словах, які промовив Господь? Господь промовив до Авраама, він повірив, і Бог залічив йому це в праведність. Чи може бути таке? Тому що є багато людей, які також вірять словам Бога. Є люди, які вірять, що Біблія, все Писання, вся Біблія – то є Слово Боже. Але ми знаємо, що вони не є, по суті, християнами. Не є дітьми Божими, вони не отримали Боже оправдання. Хоча вони вірять, що те, що написано, є Слово Господнє. Як і Авраам повірив словам Господнім. Тим більше, що ми знаємо, що Авраам вірив словам Господнім ще раніше. Це не початок його віри, 15 глава. Чому, наприклад, Бог не залічив віру Авраама у 12 розділі праведність, а залічив віру Авраама словам Бога в 15 розділі? В 12 він теж повірив, але не залічено, не написано. У 15, коли Авраам повірив те, що сказав Бог, ось у 15 ця віра залічена в праведність. Тому висновок такий: треба добре подивитися, звернути увагу на те, в 15 главі, на що саме сказав Господь? На самі слова. Що сказав Бог таке, що коли Авраам увірував, він залічив цю віру у праведність? А про що Бог говорив у 15 главі? А Бог обіцяв Аврааму сина, потомство. Ну тоді що виходить? Авраам повірив у те, що у нього народиться син, і Бог залічив йому цю віру у праведність. Хіба через таку віру залічується у праведність, коли людина вірить
що у нього народиться син. Коли Авраам увірував, що у нього народиться Ісаак, по цій причині Бог залучив цю віру у праведність? Ні. Таке не може бути. Діло в тому, що Бог говорив про сина, але про іншого сина. Бог говорив про свого сина, про Месію, про Ісуса Христа, якого Він дасть, який народиться потім через Авраама і пізніше. Про це говориться в посланні до Галат, глава 3, вірш 6, а потім 16. Послання до Галат. Павло пояснює буття 15. І пояснює цю віру, чому ця віра залічена в праведність. Послання до Галат. У що увірував Авраам? В які слова Бога? А слова Бога було про те, що у тебе народиться син. Галатам 3, 6. Так як Авраам увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. А у 16-му пояснення. А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням або потомством, як про багатьох, але як про одного. І насінню твоєму, яке є Христос. Що пояснив Павло? Павло пояснює буття 15 і пояснює буття 15.6, коли Авраам увірував. І увірував Авраам, що у нього буде потомство, насіння. І в 16-му вірші Павло пояснює, що Бог мав на увазі насіння, то є Христос. Це вірно, це зрозуміло. Але звідки знав Авраам, що мова йде не про Ісака, сина його, фізичного сина, а мова йде про Христа. Тому що Авраам, він не читав послання до Галат. Це ми читаємо. І ми знаємо. А він звідки знав? Можливо, Бог йому пояснив, про що не написано в Писанні. Якийсь шлях був до цього, що Авраам знав про це. Нам не написано, не сказано. Для цього є підтвердження. По-перше, послання до євреїв, 11 глава, звідки Авраам знав, напевно, твердо знав, що мова йде не про Ісаака, про сина, який народиться по тілу, а саме про насіння, про Месію, про Ісуса Христа. Перший доказ – це послання до євреїв, 11 розділ, 11 глава, читаю з 17 вірша. Вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісака, і мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано, в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому і одержав його на прообраз. На основі чого Авраам приніс свого вже народженого сина, фізичного сина, який вже народився, приніс його в жертву. На основі чого? На основі віри, вірою. А як це? Якщо я принесу його в жертву, він помре. А я хочу, щоб він жив, бо це мій син, я його люблю. Та я буду вірити, що Бог його воскресить. Чому? Бо дуже хочу, щоб він жив. Це не та віра. Це не віра, це бажання. Є різниця між вірою і бажанням. І треба провірити, це віра чи бажання. Це те, що ти хочеш, чи це те, що є вірою на основі того, що каже Бог. Вірою приніс, тому що він вірив те, що сказав Бог. Не те, що він бажав, щоб Ісаак жив, а якщо помре, то я вірю, що Бог його воскресить, бо дуже хочу, щоб він жив. Він мав підставу вірити. Вірою Авраам випробований приніс був на жертву Ісаака і мавши обітницю. Яку обітницю? А що, обітниця ще не сповнилась? Виходить, що ні. Коли ще не сповнилась обітниця? Після народження Ісаака. Так про якого сина говорив Бог, обіцяв Аврааму, що в тебе буде спадкоємець? Обіцяв сина спадкоємця. Але мова йде не про фізичного сина Ісаака. Павло пояснює, то є насіння, то є Христос. І коли Ісаак народився, Авраам його приносив в жертву на основі обітниці. Якої?
Якої обітниці? Що в тебе буде син? Що, другий? Буде син Ісак. Він не приніс Ісака в жертву, маючи обітницю, що народиться Ісак. Він уже народився. Так яку обітницю? Про якого сина? Зовсім іншого. Авраам вірив, що все ж таки насіння то прийде. Той син народиться. Він прийде, навіть якщо Ісак помре. 18-й вірш. Що йому було сказано, в Ісакові буде насіння тобі. Знову ж таки підтвердження. Мова не про Ісака, а той, який прийде, той син після Ісака, через Ісака. І тому Авраам вірив. Якщо Бог сказав, принеси його в жертву, то Бог його воскресе. А Бог не обіцяв, що я воскресну його. Ні, але так Авраам вірив і мав на то підставу. Чому? Тому що Боже Слово не може, щоб не виповнилось. Якщо Бог обіцяв, він тримає це Слово і виконає. А якщо принесу його в жертву, помре, тоді Бог його воскресить. Бо він мусить жити, бо обіцяв Бог, що в Ісаки буде насіння. Через нього. А він ще не женатий. Воскресить його і буде жити. Але мова йде про Ісуса Христа, про Месію. Тобто, можемо зробити такий висновок. Авраам вірив в Сина Божого, який прийде. Він вірив в Месію, який прийде. Маємо ще один аргумент для цього, ще одне підтвердження. Це слова самого Ісуса Христа. Відкриємо Івана 8:56. Євангеліє від Івана, 8 глава, вірш 56. Що сказав Ісус Христос про Авраама, про віру Авраама? Івана 8:56. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій. Прагнув бачити день мій. А далі? І він побачив і тішився. Як він побачив? В даному випадку, в даному контексті слово «бачити» – це є синонім «вірити». Він не по телебаченню бачив, вірою бачив. Вірив у те, що має статися. І що він вірою побачив? А що він прагнув був бачити? Написано, що він прагнув бачити день Ісуса Христа. І побачив. І коли побачив, зрадів. Так який день побачив Авраам вірою? І чому той день, який він побачив, дало йому радість? Авраам увірував в те, що прийде Месія. І цей день, це є не якась дата, число, а як день викуплення. Авраам не повірив тільки в тому, що прийде Месія, і зрадів від того, що сам Син Божий буде жити на землі, як ми прості люди. Він зрадів від того, для чого прийде Месія, щоб жити тут на землі. Він бачив його день, як день, для чого прийде Месія. Його місію. Для чого Христос прийде. І він увірував, що прийде Месія, і це буде день викуплення. І він зрадів від цього, що прийде Христос і принесе спасіння. Так ось Авраам повірив Господу. Повірив Адонаю. І Адонай означає Господь, Пан, Владика, Господар. Якщо Господь є Адонай, Пан, Владика, Господар, то Він є той, який потребує, вимагає нашої покори. Якщо він пан, то я повинен слухатись його. Якщо він Господь і господар мій, то я повинен коритися йому. Ось що означає це ім'я. І коли Авраам повірив Адонаю, Господу, то Бог цю віру залічив у праведність, бо він повірив у Господа Ісуса Христа. І він покорився Богу. Покорився. І ця покора, вона була виявлена. У чому виразилась покора Авраама? Ми про це вже читали.
У 15 главі Авраам повірив Господу, який є Адонай, і потребує покори і послуху. І Авраам так і зробив. А ця покора вже видно у 22 главі. Що робить у 22 главі Авраам? Приносить Ісака у жертву. Чому? Тому що він упокорив себе Адонаю. Він слухається Бога навіть тоді, коли треба принести свого любого сина у жертву. Ось настільки Авраам посвятив себе Адонаю і віддав себе в тому, щоб коритися і слухатись його слова. І тому Бог цю віру залічив у праведність. Інакше неможливо. І коли Авраам приніс Ісака в жертву, він цією справою доказав свою віру, що він слухається Бога. Тут треба розуміти, віра в Господа як послух Господу. І коли він увірував, то у 22 главі він проявив свою віру в ділах, коли приніс Ісака в жертву. Так пише Яків, послання Якова, глава 2, вірші з 21 по 23. Авраам, отець наш, чи він не зділ виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра і зділ? І здійснилось Писання. Будьте уважні. Як здійснилось Писання? Яке Писання здійснилось? Який вірш здійснився або був виконаний? І здійснилось Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність, і був названий він другом Божим. Як здійснилось Писання, що говорить, що Авраам вірував Богу, і Бог залічив цю віру у праведність? Яків також цитує Буття 15.6, коли Авраам увірував Бога. І що? І коли здійснилось це Писання, що він увірував? Тоді, коли приніс Ісака в жертву. Як це пов'язано між собою? Авраам увірував у 15 главі, і Писання здійснилось у 22, коли він послухався Господа і на ділі доказав це і приніс Ісака в жертву. Діло, справа доказує нашу віру. Якщо ми маємо віру в Господа, то ми повинні мати і діла Господні. Ми повинні слухатись Господа, тому що він потребує нашої покори, тому що його ім'я є Адонай. То ми можемо зробити на основі всього цього такий висновок. Такий висновок на основі всього того, що ми почули. Я не можу бути спасенним Христом, якщо Христос для мене не є Господом. Я не можу отримати від Христа спасіння, якщо я не слухаюсь Ісуса Христа як Господа. Це невід'ємна частина. Одне від іншого розділити неможливо. Я не можу прийти до Господа, просити від Нього спасіння, прощення гріхів, але не бажати Його слухатись. Луки 2.11 написано. Євангелія Луки 2.11 говориться про ім'я Ісуса Христа і що Він є Господь. І з чим пов'язано ім'я Господнє? Луки 2.11. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Треба розуміти, що у Господа є імена, багато імен, але є титули. Спаситель – це не ім'я, це титул. Титул – це те, що набувається. Наприклад, титул чемпіон світу. Чемпіон світу – це не від народження. Це те, що набувається, здобувається, стає чемпіоном світу. Тренується, готується і потім набуває цей титул і стає чемпіоном. Господь стає спасителем і спасає нас. Це титул, не ім'я. І говориться, народ це для вас спаситель, який є, а це вже те, хто він є по природі. Це вже характер, це вже ім'я. Яке його ім'я? Який є Христос Господь. Христос, Господь, Він той, який спасає. Його ім'я Господь Адонай. І Господь означає той, який потребує покори, послуху. Якщо його не